Смачна та корисна айва – це близька родичка так добре нам відомих яблук і груш. Але на відміну від них, айва в сирому вигляді малоїстівна. Навіть більше того, вважається шкідливою для кишківника. Тому-то дієтологи-натуропати ставляться до неї насторожено. Але зате, коли айву зварити, її тверда кисла м'якоть стає м'якою і солодкою, чим і завоювала собі популярність. Свіжі плоди айви посідають одне з перших місць за складом біологічно активних речовин. В них багато фруктози, глюкози, пектинових сполук, лимонна, яблучна та тартронова кислоти, солі калію, кальцію, заліза, фосфору і міді. З вітамінів в айві багато провітаміну А і вітамінів групи С і В. Айва давно відома як лікарський засіб. Відоме айвове варення або повидло, крім високих смакових якостей, має ще й цілющі властивості. Воно є корисним при захворюваннях шлунково-кишкового тракту із запальним характером, але не тільки цим корисна айва. З неї готують як варення, так і освіжаючі напої, компоти. Дуже поширена айва в Середній Азії, де вона вживається в різних видах. Сік айви зі стиглих плодів є антисептиком. Його вживання дуже корисно всім, хто страждає на захворювання дихальних шляхів і астму. Плоди айви в свіжому вигляді використовуються для зниження високої температури. Компот з айви і варені плоди в суміші з медом і оцтом поліпшують діяльність травлення. Не можна приймати всередину айву при закрепах, плевритах, а також вчителям і співакам, так як вона шкодить голосовим зв'язкам і гортані. Тисячі років айва застосовується як косметологічний засіб, що поліпшує колір обличчя. Її сік допомагає у зведенні веснянок і при очищенні жирної шкіри обличчя. Для цього потрібно кілька разів на день протирати обличчя ваткою, змоченою в соці, вичавленому з натертою на дрібну тертку айви. Відвар з листя айви зміцнює волосся, фарбує ранню сивину, надає гарного відтінку власницям темного волосся. А у цілому вважається, що айва усуває нав'язливі думки і покращує настрій.